вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. У суцільних ямах, залитих водою, чому не ремонтують один із провулків у Черкасах? Заїхати на своє подвір'я – це просто проблема, це квест. Вночі варили кутю, а вранці чистили горіхи. Викладачі Черкаської санаторної школи підготували передачу для військових. Вони завжди дякують нам за те, що ми приїздимо. У час, коли все нищиться, вони створюють, де бере натхнення на нові роботи художниця Ольга Курська. Щоб це було для наших нащадків якась документація. Автівки грузнуть, а люди ходять попід парканами. У суцільних ямах, залитих водою, нині провулок перший – Одеський у Черкасах, розповідає місцевий житель В'ячеслав Толуман. Каже, у такому стані він вже не один десяток років. До міської влади, говорить, зверталися неодноразово. Та обіцянки полагодити шлях ними і залишаються. Чи варто людям сподіватися, що їхня дорога стане комфортною для пересування? Наталя Старинець з'ясовувала. Ось таким шляхом щоразу намагається під'їхати до свого подвір'я черкасець В'ячеслав Толуман. Каже, це не дорога, а смуга перешкод. Заїхати на своє подвір'я – це просто проблема, це квест. Кожен вигадує, як може. Я сьогодні не зміг заїхати по цьому болоту. В'ячеслав додає, через поганий стан дороги доводиться постійно лагодити машину. Якщо замерзає ця калюжа, то так само через неї проїхати неможливо, тому що лід ламається, машина лягає днищем на той лід, і виїхати неможливо так само. 4 роки проживає у цьому провулку Ольга Голінько. І всі ці роки, каже, самотужки засипають ями, аби вода не затікала у подвір'я. Завезли крошечку, завезли пісок. Ну, біля себе є, звісно. Далі ми нічого ж не робимо. Тому що ці ось люди старенькі, вони нічого не можуть зробити в настоящий час. І вони і раніше не могли зробити. Так що просимо, просимо допомоги. Серед жителів, які пам'ятають цей провулок, заасфальтованим Анатолій Толуман. Каже, покриття зникло, коли у 1976-му тут проводили газ. Вони як розковиряли цей газ і асфальт, і його не зробили більше. І оце з тих пір оця катавася йде. Із проханнями до міської влади відремонтувати провулок чоловік звертався неодноразово. Втім, каже, усе безрезультатно. Пообіцяли зробити ремонт. Коли пообіцяли? Ну, це я був в 16-му році. Обіцяв, що вони коли зроблять капремонт оборонний, і попутно за оборону будуть робити лівньовку, зроблять там, і вивезти цю воду в лівньовку. Але лівньовку не змістили в сторону, не зробили, навіть без цього зробили. Із подібними зверненнями до міської влади за останній рік звернулися жителі близько 50 вулиць і провулків Черкас. Та задовільнити потребу усіх одночасно вона не може, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Отрешко. Не може міська влада за один рік вирішити 324 кілометри вулиць, провулків і вулично-дорожньої мережі міста Черкаси. Тому їхнє звернення, так як і звернення інших мешканців, буде подано на виконавчий комітет на 23-й рік, де буде передбачено ремонт покриття вулиць, провулків в 23-му році. І, безумовно, будемо намагатися здійснити всі ці ремонтні роботи. Наталія Старинець, Олег Кураш, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси. Працівники Служби безпеки України затримали черкащанина, який поширював дані про розташування військових об'єктів та місць дислокації Сил оборони України, повідомила речниця відомства в області Катерина Дрога. Чоловік після повномасштабного вторгнення через соцмережі передавав інформацію про систему охорони, місця зберігання боєприпасів та розміщення техніки. Поширену закриту інформацію про об'єкт Сил оборони, ймовірно, ворог використав під час нанесення прицільних ракетних ударів на Черкащині. Крім того, у повідомленнях вказував, що шукає шляхи приєднання до загарбників для того, щоб воювати проти України. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань за можливість їх ідентифікації на місцевості.
Вночі варили кутю, а вранці чистили горіхи. Так викладачі Черкаської санаторної школи готували передачу для військових, розповідає директорка закладу Людмила Шарапа. Каже, хочуть, аби напередодні Різдва воїни відчули домашню атмосферу і посмакували традиційними стравами. Окрім продуктів, захисникам відправили обереги, малюнки та браслети, які учні зробили власноруч. Як школа об'єдналась навколо доброчинної справи, дивіться у сюжеті Дар'я Шевченко. Ось ці інгредієнти для кутів всю ніч готували вчителі санаторної школи, розповідає її директорка Людмила Шарапа. Каже, у себе порадувати наших захисників напередодні Різдва. Куті приготували начинку, мед, горішки і випічка різноманітна. Поміж коробок із печивом, цукерками та крупами, дитячі малюнки, паперові янголятка та патріотичні браслети. Усе це робота школярів. Вони волонтерять після уроків і так наближають перемогу, розповідає восьмикласниця Ксенія. Ми приготували для них різноманітні обереги, малюнки, ляльки, мотанки, щоб у них була підтримка і віра в те, що в них вірять. Ці браслети я робила і хотіла, щоб військові розуміли, що вони не одні, що ми в них віримо, що ми віримо в нашу перемогу і що є такі люди, які чекають їх завжди. Напередодні Нового року у школі провели ярмарку, де зібрали близько 70 тисяч гривень. За них і закупили гостинців на дві партії, розповідає директорка школи. Дітки виготовляли і новорічні, і різдвяні подарунки, обереги. Звичайно, кошти, які були зібрані, пішли на покупку різноманітних солодощів. І я думаю, що це, як то кажуть, буде практика продовжуватися, звичайно, надалі до повної перемоги нашої України. Коли вся провізія готова, її фасують у коробки. З кутею може принести і воїнам і спокій, але і відчуття, що з ним поруч дім. Кладемо їм різдвяну свічечку, щоб вони запалили такого вогника свого тепла, хочемо передати їм. Куття. Опісля гостинці вантажать в авто і вже завтра їх повезуть військовим на Бахмутський напрямок, каже волонтер Віталій Чепелуха. Вони завжди дякують нам за те, що ми приїздимо. Вони з великою вдячністю і говорять теплі слова для дітей, які роблять ці надзвичайно добрі подарунки. І всім тим, хто долучається до того, щоб все-таки порадувати наших хлопців чимось добреньким, солоденьким. Такі поїздки волонтери здійснюють тричі на місяць. Забезпечують бійців продуктами, зазначив Віталій Чепелуха. Каже, ця школа долучається щоразу. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Суспільне новини. Черкаси. Нищити російські війська через смартфон, заробляючи для ЗСУ, пропонує черкаська компанія розробників ігор. Для цього компанія створила гру «Стугна». Кожен перегляд реклами, який монетизується, чи окремий донат йде на підтримку української армії, розповів Суспільному один із розробників Микита Дяченко. Бої ведуться українською зброєю. Долучаються до гри навіть росіяни. Більше Вікторія Гончарук розповість. З українського комплексу «Стугна» черкасець Дмитро стріляє по російських танках. Цю гру, каже, завантажив місяць тому. Це, мабуть, перша українська гра, взагалі, яка стала наскільки популярною. І плюс, як додаток, це допомога ЗСУ, донат ЗСУ. Просто можна час провести, наприклад, якщо десь в черзі стоїш, або там світла, якщо немає зараз, можна пограти. Найважливіше, що таким чином може допомагати українським військовим, говорить хлопець. В головному меню натиснути донат для захисників, відкриється сторінка, де можна вписати свої дані і перевести гроші. Також з кожної реклами, яку ви дивитесь в грі, ця монетизація, вона капає на карту також ЗСУ. У вільному доступі гра з'явилася на початку осені. Тоді, каже один з її розробників, Микита Дяченко, хотіли, щоб їхня розробка працювала для ЗСУ. Наша країна давним-давно виробляє з 11-го року такий протиракетний комплекс, як «Стугна» такий. І це, по-перше, була одна перша мета, щоб популяризувати українські розробки. А друга ідея – зараз кожна людина працює над тим, щоб допомагати армії і якомога швидше приблизити нас до перемоги. Наша суперсила – це розробка
підготовка ігор, тому ми вирішили, що ця гра може заробляти гроші для нашої армії. Гра має близько 200 завантажень, серед них 30 активних користувачів, які і поповнюють скарбничку своїми донатами та монетизацією від перегляду реклами. Стосовно донатів прямих, які йде, це проходить, це неможливо ніяк відслідкувати, оскільки транзакція йде тільки конкретно між людиною, яка це робить, і отримувачем. Взагалі, середня тенденція за там тисячу переглядів рекламного матеріалу, це нараховується від 1 до 5 доларів серед користувачів, тому прямо пропорційно, чим більше кількості, чим більше тисяч переглядів самої гри, реклами, точніше, в цій грі, тим більше, відповідно, грошей в валюті отримує наша армія. Гравці Стугни – люди із 170 країн. Серед них навіть росіяни, каже Микита. Вони ледь не першими почали писати нам відгуки стосовно того, де російська мова в грі. Додайте російську мову. Люди геть зовсім не розуміють навіть, що вони качають гру українського розробника, українських розробників, і в тому числі в неї грають, дивляться рекламу, ще й заробляють для української армії. На гру вже знімають відеоогляди, пишуть відгуки та ширять її серед друзів, говорить Микита. Та найважливіше для них, як для розробників, що вона працює на українську перемогу. Віктор Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. У час, коли все нищиться, вони створюють. Так про творчих людей говорить художниця Ольга Курська. За час повномасштабного вторгнення вона створила власну виставку картин про події в Україні. Розмалювала з вихованцями не одну сотню футболок для військових, збирали гроші на аукціонах. Де бере сили та натхнення, розкажемо у наступній історії про людей, які нас надихають. Отак, дивися. Отакий. І старайся сильно не давати. Так, виходить? Давай, песа патрона. Така зосереджена на творчому процесі вона завжди, як тільки потрапляє до майстерні, говорить художниця Ольга Курська. Всі молодці, у всіх все виходить. Між цим встигає підписувати дипломи вихованцям та влаштовує їм хвилинку слави. Каже, це надихає їх на ще кращі результати. Так, Мар'яна, тримай календар свій красивезний і тримай свій диплом учасника. І спільне фото на пам'ять. Сказали, що? Пишається тут кожним, каже Ольга, бо протягом 2022-го вони гуртом волонтерили. Вони називаються маленький малювальний батальйон «Барвенята». Це їхня офіційна назва. Такий підрозділ, який розмальовує футболки військовим в шпиталь, листівки, робить виставки, працює на перемогу кожен. Вона дуже добра, емоційна, завжди є такі багато енергії, вона всіх заряджає нас. Розумію, що ти мене малюєш і це комусь попаде в руки, хтось подивиться, комусь може стане легше якось на душі. Її вихованці – це одне з тих джерел натхнення, яке не дає права опускати руки. І від 24 лютого, говорить художниця, життя набрало нових обертів. Ми намагалися, принаймні на роботі, максимально стабілізувати ситуацію, там не дивлячись ні на що. Я думаю, що це якийсь просто новий левел нашого життя. Спочатку, каже, не могла взагалі малювати. І тільки десь там день уже на п'ятий, шостий, я зрозуміла, що я можу собі дозволити годину помалювати, що це від цього ніхто не помре, якщо я годину помалюю. І потім поступово я вже зрозуміла, що я не можу не малювати. І показує одну з останніх робіт. Це буде дуже крутий, цікавий проєкт від краєзнавчого музею. Суть проєкту – орнаменти з традиційних рушників, саме з тих, які є в колекції музею, переноситься на футляр від танкового снаряду. І от зараз приїдуть, заберуть. Пробігай, пробігай. Ще, я все запакую. Вам за творчість. Дякую, за натхнення, за перемогу. Вже має колекцію таких військових атрибутів, які згодом також перетворить на мистецтво. Що дівчаткам треба для щастя? Я розказую, дівчаткам для щастя ще треба тубус від РПГ, від джавеліна, від лава, шматочок якогось орківського танку мені під розпис. У мене в колекції вже є два ящика з-під 152-х гільз. У мене є отака шикардосочна верхівка. Мені сказали, що наче від граду ця версія мене повністю влаштовує. Ці події надихнули на відкриття персональної виставки «Хроніки перемоги». Щоб це було для наших нащадків якась
документацію не тільки в фото, а ще й в роботах. Хто як може? Піснями, віршами, фільмами, книгами, дитячими казками, які вже виходять на даний момент, і в тому числі й картинами. Тому своє мистецьке волонтерство буде продовжувати до перемоги. Чим більше якогось цього двіжа для перемоги, тим легше пережити цю війну. Це бажання всередині живе, що ще прям кардинальніше робити, щоб ще швидше наближати перемогу. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.